Отже, друзі, від новин повертаємося до обговорення найважливіших подій і в Україні, і в світі. Ну і, як ви вже зрозуміли, новинами про Польщу ми починали цей випуск, новинами про Польщу закінчили. Будемо про це говорити зараз. Євген Булавка, публіцист у мене в студії. Пане Євгене, доброго дня, спасибі, що з нами. Юрій Подорожній, політтехнолог, експерт Українського центру суспільного розвитку. Доброго дня. Вам. Давайте поговоримо про Ігоря Мазура і ситуацію з затриманням. Що скажете? Вчора весь Фейсбук і в соціальні мережі вибухнули волю тополі, всі підтримували. Можна вважати, що ситуація вичерпана, і ми покладаємося на польську владу і на те, що український патріот не буде відданий російській владі. Що скажете, пане Андрію? Я не думаю, що його віддадуть російській владі, але те, що на наших українських патріотів, ветеранів АТО, пригадаємо Італію, будуть полювання по і європейським країнам, от в даному випадку за допомогою інструменту Інтерпол, то тут однозначно. І я хотів би, знаєте, тут більше не про польську сторону говорити, а про українську сторону, наскільки ми, як Україна, як держава, здатні забезпечити наших громадян за кордоном, знаєте, такою, ну, підтримкою власне держави, щоб не тільки люди, які причетні до політики чи причетні до яких суспільних процесів, себе почували нормально і спокійно за кордоном, але й звичайні громадяни. Пане Іване, що ви скажете про ситуацію з Ігорем? І наскільки кожен громадянин, який має активну позицію зараз в нашій країні, буде думати, можна їхати в Італію, в Польщу, Францію і так далі? Активну позицію багато хто має, я думаю. Питання в тому, що є кримінальна справа в Росії, і вона робила там відповідні подання. Угу. Так? Просто треба подивитися трошки ширше на цю ситуацію. На превеликий жаль, в тій же Польщі існують проблеми з видачею Росії, наприклад, чеченських біженців. Там є зараз дуже гучна історія, є один блогер відомий чеченський, його теж все хочуть видати, він бореться за поляки, Росії, чеченця, якого фактично там Кадиров вже приговорив. Так? Але Польща розглядає це питання. Тобто треба розуміти, що та ж сама Німеччина видає Росії якихось кавказьких таких представників опору. Тобто проблема ширша, і ми є її частиною. Тобто не треба думати, що про глобус України і що ситуація тільки в Мазурі. Да, ситуація у стосунках європейських країн з Російською Федерацією. Поясніть, будь ласка, традиційно європейські країни видають Росії тих людей, які вони вимагають, як вони думають, за певні втручання в російські справи, чи ні? Я можу сказати, що от останнім часом помітна така тенденція, що таке враження, що європейські країни хочуть позбутися головного болю для себе. Та? Тому що для них, наприклад, якийсь яскравий умовний біженець російський – це теж проблема інформаційна, бо він активний в інформаційному просторі. Ну, звичайно, ситуація з Мазуром трошки відрізняється, але ну і добре, що Україна включилася на громадському рівні, для поляків ця тема чутлива так само, в Польщі багато, я все-таки вірю, що вона закінчиться нормально. Є ще один бік цієї проблеми, про нього теж необхідно сказати, що українська сторона зі свого боку не допрацьовує. Ну, наприклад, був такий в ДНР, так званому, сидів російський письменник Захар Прилєпін, який був консультантом, радником, піарщиком Захарченка вбитого, який хвалився, як він вбиває укропів і просто на камеру давав команду вогонь. І при цьому він, будучи письменником, їздив в цей самий час у Францію презентувати свої книжки на літературні виставки, на літературні фестивалі. Тобто прямо питання в подвійних стандартах, як ви вважаєте? З одного боку, це і подвійні стандарти. Ви знаєте, Макрон сьогодні заявляє про якісь там українські банди. Ну, вибачте, це можна так звинувачувати за національною ознакою будь-який народ, хто в кримінальних якихось справах, там люди, громадяни, які беруть участь в тому. Це з одного боку. З іншого боку, подивіться, ми щойно отримали дуже важливу перемогу в Гаазькому суді, де на державному рівні про це проговорилось так, щоб люди розуміли значення того, що насправді відбулось в Гаазі. Ми ж маємо всі з вами розуміти, що насправді це рішення є унікальне.
що фактично, коли Грузія судилась приблизно за тими самими обставинами з Росією, суд не виніс позитивне рішення щодо Грузії. І це є, знаєте, загальна така атмосфера, загальна така тенденція. Ну, якщо українцям це не треба, якщо Україні, знаєте, як держави, не потрібні громадяни. Українцям це треба, тому що все-таки українцям, ви ж розумієте, про яких я українців говорю, тих, які приймають рішення. Що каже сам Мазур? Таке враження, що останнім часом міжнародні структури починають занадто строго підходити до українців. Інтерпол раніше не ставив такий чорний список до тих людей, які на Кавказі висвітлювали злочини, які чинила російська армія в 90-х роках в Чечні, а потім у Грузії. Зараз нас включають у розшук. Не виключено, що цей список може бути розширений і не лише Мазур. Ну, дивіться, так. Тому що очевидно, що відбулися зміни в зовнішньополітичній ситуації довкола України. Так? Видно, що європейські країни і можливо, такі глобальні інституції правоохоронні, як Інтерпол в даному випадку, вони стали більш лояльними до Росії. Ну, щось змінилося в повітрі або в неформальних контактах, так? Да все просто, що змінилось. Навіщо нам Польща, чи Франція, чи Німеччина, якщо ми сьогодні з вами в Україні маємо такі ж самі справи проти тих же ж ветеранів АТО? Абсолютно, я про це хотів сказати. От я про Лапіна хотів сказати. Чому ми думаємо за затримання Мазура в Польщі, якщо в нас СБУ викликає Лапіна на допит? До речі, в цій годині ми будемо спілкуватися з Ігорем Лапіним, десь приблизно через 20 хвилин спробуємо додзвонитися до нього, розпитати, як відбулося його комунікація в СБУ, куди його викликали на допит. Ще одна інформація, яка просто стала вибухова, а поки будемо чекати Лапіна, про неї хочу поговорити, тому що стаття в «Дзеркалі тижня» підкріплена соціологічними даними, яка називається «Тест на сумісність». Це не просто стаття, яку ти прочитав і маєш якусь певну інформацію. Це матеріали для серйозного аналізу і переосмислення того, як, власне, українці в Україні думають про Україну і про своїх співгромадян. Величезний пласт інформації, величезний пласт питань. І якщо підсумувати моє бачення, я, прочитавши значну частину цієї статті, зрозуміла, що на окупованих територіях Донецької і Луганської областей є абсолютно зворотнє бачення того, що відбувається у нас тут в Україні, де є українська влада. Тобто ніби криве дзеркало. Ніби ми тут говоримо, що НАТО – це добре, там НАТО – це погано. Ми тут говоримо, що Путін – ворог, там Путін на першому місці герой. Розумієте? Ні, а коли в тих регіонах до України, до НАТО, до Європейського Союзу відносились так, як відноситься тобто решта України? Тобто вас не здивувало нічого? Ні, вам питання ці в тому, що там вже повний інформаційний вакуум цей час існував. Ну, ми маємо ситуацію, коли навіть на підконтрольній території українській, але близькій до лінії фронту, да, не брали українські телеканали. Вони там, живучи на українській території, дивились виключно ці терористичні телеканали і російські. А ці місцеві медіа, та, вони теж консультуються абсолютно, і вони налаштовані, так би мовити, російськими радниками. Тобто, лише питання в медіа, пане Юрію, чи ні? Тому що там були питання такі, що як змінилося ваше економічне становище, як робота, чи бачите ви, що в найближчому майбутньому у вас покращиться ваш фінансовий стан? І ці питання, відповіді не позитивні для людей. Тобто вони живуть от в ситуації стагнації економічної так само. Лише медіа впливає на них, чи ні? Давайте пригадаємо довоєнний Донбас. Він завжди був, м'яко кажучи, антиукраїнським. Угу. Або налаштований критично до українського. Я там не родився. Ні, все нормально, багато родичів там живе. То він завжди був таким. І сьогодні, коли ще на нього наклалась пропаганда, а це не просто відсутність української інформаційної політики на цих територіях, а це промивання мізків. Давайте не забувати, що дуже велика кількість людей, які були не згодні з тим, що там відбувається, звідти уїхали.
поїхали. Абсолютно. Хто уїхав в Україну, хто уїхав в Росію, Євген, навіть же жив в Росію. Так, так. Ні, ну, навіть в Росію люди уїхали, ті, які були не згодні з тим, що там відбувається. І якийсь певний відсоток залишився, хто не міг уїхати, хто сьогодні отримає від ситуації, яка відбувається там, зиск. Ну, і ті, хто очевидно сприймає, що це все є нормально, там і так далі, тому подібне. Там велика кількість цифр, я зараз намагаюся знайти, скільки людей вважають себе українцями, скільки хочуть, щоб була Україна, скільки Росія. Цифри дуже цікаві. Але, пане Євгене, от дивіться, от взяти мене, закрити в кімнаті і 4 місяці показувати російське телебачення. У мене зміниться думка, і мені перепрошують мозок. Так треба сприймати інформаційну кампанію, яка от нав'язує таку позицію людям? По-перше, для цього існував би якийсь фундамент, підґрунтя, так? Тобто це ж люди з певною ментальністю зарані. Плюс, крім цього, є, крім медіа, да, загальна атмосфера, комендантська година. Мені взагалі дивно, як можна проводити опитування, довіряти їм на території, де діє комендантська година, де доволі, ну, там атмосфера, розумієте, її можна порівнювати з часами воєнного комунізму в СРСР. Тобто доволі така жорстка. І тому як на окупованій території, де авторитарні моделі влади існують, про які там соціології може йти мова, мені взагалі складно. Знаєте, я вам повинна сказати, що я звернула увагу, хто проводив це опитування, як воно відбувалося. Воно відбувалося в жовтні місяці, буквально 2 тижні, зараз не можу згадати, більше 1000 людей було опитано. Це мешканці ДНР, ЛНР, так званих ДНР, ЛНР. Компанія проводила New Image Marketing Group, це робила, «Дзеркало тижня» і Український інститут майбутнього. Тобто, я хочу зауважити, що не викликає, от у мене, як у журналіста, питань, ну, що авторитетність цього опитування. І воно настільки зайшло, як у спраглу землю, тому що такої інформації давно не було. Ну, питання, окей, можна погодити, що опитування було проведене, да? Вони кажуть, face-to-face, там, може, вони по квартирам ходили. Мене цікавить, наскільки людина правдиво за цих обставин відповідає, так? Чи вона вже 10 разів думає, бо там працює це МГБ, там постійно по телевізору показують, як укропів там спіймали або засудили. Ну, очевидно, що там присутні такі явища, як страх, просто страх банальний. Тому за таких умов довіряти цим даним, ну, я особисто не довіряю. Що скажете? А от я якраз довіряю цим даним, я можу з твердістю заявити, що такі опитування з українського боку проводяться не пізніше, ніж 16-го року. Все починалося з телефонних опитувань. До речі, і представники влади сьогодні, ну, не ті, які з КВН прийшли в РНБО, а більш серйозні люди, які політичними справами займалися, вони підтверджують, що і дані розвідки підтверджують, власне, ці соціологічні опитування. Чому я їм довіряю? От, ну, я ж не можу відповідати за правдивість їх чи ні, так? Але чому я їм довіряю? Насамперед, от коли ми повернемося, чи якщо людину закрити в кімнаті і їй там тиждень щось показують, повіримо ми це чи не повіримо? Так ми ж все це з вами пережили. Давайте згадаємо, як ми були під впливом радянської пропаганди, наскільки ми в це все вірили, наскільки ми цьому довіряли. І це були мільйони людей, це були освічені люди, здавалося б, не в, скажімо, ну, не в самий важкий період, да, там, мого дитинства або тоталітарний період, нам промивали мізки, і ми в це вірили. І росіяни ж добре розуміють, що вони не зуміли в гарячій фазі війни виграти. І вони сьогодні ведуть активну атаку на всіх фронтах, в тому числі на українському, в інформаційному плані. А те, що сьогодні відбулись такі президентські вибори, це не перемога в інформаційній війні, це не промивання, начебто, вільній, де є свобода преси і вільна, так би мовити, незалежна країна, а це не перемога російської інформаційної війни. Коли сьогодні з героїв, патріотів, людей, які захищали державу, які зупинили агресора, починаючи там від воїна АТО, закінчуючи представниками державної влади, ми
в суспільстві здебільшого починаємо чомусь вважати, подивіться в інформаційний простір, зрадниками, вбивцями, корупціонерами. І сьогодні ми з вами на порозі, я впевнений, що десятків, а може і сотень судів над тими людьми, які захищали в 2014 році Україну. І країна повинна з цього приводу схаменутися. Знаєте, до чорне є чорне чи біле є біле, ми дійсно зараз плутаємося в тому, як міняється ставлення суспільства, як маніпулюється ставлення суспільства до тих чи інших подій. Я лише кілька цифр назву перед рекламою для того, щоб от закцентувати увагу на цьому дослідженні. Значить, відповідно до дослідження, майже 58% жителів тимчасово непідконтрольних територій називали себе громадянами України. Майже 41,5% мешканців ОРДЛО мають паспорт ДНР, ЛНР і мають паспорти Росії майже 7%. Цифри дійсно вражаючі і цікаві. Зараз перервемося на рекламу і ми ще цю тему обговоримо трішечки після реклами. Дочекайтеся. Інформаційний день. Повертаємося до ефіру. Друзі, я хочу нагадати, що ми обговорюємо соціологічне дослідження. Його основні дані були оприлюднені в неділю в «Дзеркалі тижня». Матеріал називається «Тест на совмістимость», так, якщо російською мовою. І ми заторкнули тему, що чи варто довіряти соціологічним опитуванням, які проведені на окупованій території. В соціальних мережах вже є дописи про те, що можна ставити під сумнів опитування, які проводилися майже одне за одним, але мають кардинально протилежні дані. Про це пише Валерій Шергін. Він говорить про те, що зараз є таке опитування, де суспільство обговорює думку про те, що велика частина людей з окупованої території хотіла би приєднатися до Росії. Потім нагадує, що Сивохо, так само радник секретаря РНБО, давав іншу інформацію нещодавно. І німецькі журналісти проводили своє опитування, і так само є різниця між соціологічними даними цих всіх опитувань. Ну і під кінець цього посту зазначається, що є сумніви у тому, як працює компанія New Image Marketing Group, от, тому що зв'язатися з ними не можна. І такі різноманітні дані. Євгене, що скажете? Зараз почнеться у Фейсбуці хвиля фейсбучної боротьби і компроматів. Це, до речі, даремно, тому що нас тягнуть в цю порожню, як на мене, дискусію. Я одразу спочатку хотів би зазначити, що напередодні російської агресії Донбас був, мабуть, найбільш жовто-блакитною територією в плані зовнішньому, розумієте? Uh-huh. Тобто там навіть електричні опори, які в полях стоять, от величезні, вони були жовто-блакитні. Тобто, коли треба, там, в принципі, зроблять це. І при потребі всі ці опитування не будуть відігравати жодної ролі. Всі ті самі люди полюблять Україну десь за півроку, за рік, в переважній своїй більшості, за певних умов. Головна умова – це якщо Україна буде сильною, да? Якщо вона не буде здавати своїх позицій, як це відбувається зараз. Тому втягуватись в дискусію. Тобто, розумієте, це все одно, щоб взяти людину, у якої є рана, і попробувати цю рану. Болить? Вона скаже, болить, хорошо. Але ж ми не говоримо, які причини були до цього, да? Що це за хвороба, як її лікувати. Та. Окей, це зріз от на цей момент. А він має свою передісторію і має варіанти розвитку в подальшому. Тому їх от дійсно кілька з'явилося цих опитувань останнім часом. Таке враження, що нас просто втягують. Це обговорення цих опитувань – це втягнення в діалог так званий, який нам нав'язують з бойовиками, в прямий діалог, розумієте? Тобто, от в чому головна фішка цього, бо звикну, погоджуєтеся? Так, абсолютно погоджуюсь, що головна задача не стільки цих соціологічних опитувань, як загально політики, яка зараз проводиться, це посадити за один стіл перемовин, бойовиків і київську владу для того, щоб ще раз всіх переконати і якомога швидше для того, щоб зняти санкції з Росії, що в Україні громадянський конфлікт. А ми помічники, так, ми підтримали якусь сторону. Ну,
ви ж теж підтримували, давайте швидше знімати. В цьому я згідний, але знаєте, для мене номер один от, по цих соціологічних опитаннях питання стоїть в тому, що вони певною мірою не можуть збагнути, я маю на увазі українська влада, зараз як себе поводити, вони ж очікували, що вибори в кінцевому підсумку приведуть до того, що Зеленський і там матиме якісь рейтинги. Подивіться, народний депутат від «Слуги народу» нас ось буквально переконував кілька днів тому в тому, що не треба думати, що там погані люди живуть. Згідний, я так не думаю. Але ми маємо і тих, хто брав участь в роботі державної влади, органів місцевого самоврядування в так званих ДНР, ЛНР, їх теж залучати до роботи, бо вони, в принципі, ж хороші ребята. Ну, просто так у них от вийшло, розумієте? Те, що вони були в органах влади в цих прямо зараз хочу приєднати до розмови Ігоря Лапіна, народного депутата попереднього скликання Верховної Ради України із фракції Народного фронту. Ігор Лапін був. Сьогодні стала відома інформація, що його викликали на допит до Служби безпеки України. Пане Ігоре, доброго дня, дякую, що ви з нами. Розкажіть, будь ласка, як ви поспілкувалися в СБУ? Чи є інформація, яку ви можете розказувати про те, що вас питали? Є інформація, в принципі, вона в мене і на сторінці, тому що це не є секретна інформація, вона відома була давним-давно. Ну, перш за все, це стосується боїв 14-го року, це було літо, 20 липня. 20-21 липня – це битва за прорив блокади Луганського аеропорту. Мій підрозділ, безпосередньо моя штурмова рота, брала участь і пробивала цю блокаду, це селище Георгіївка. Під час цього бою було дуже багато росіян, там були в основному вже російські найманці, я наголошую, українські, як то кажуть, українські сепаратисти закінчилися в червні, в липні вже я українців там не бачив, лише люди з російськими паспортами. Ну, внаслідок цього бою було багато полонених, десь, по-моєму, ну, в першому зіткненні, по-моєму, 12 чоловік, із них 4 було поранених. Три тяжчі, один легенький. Ми їх всіх гарненько спакували і відправили, ну, в тил. Один з цих полонених, який був поранений під час бою, в лікарні помер. Ну і все, тепер ми, це, як то, невинно-об'єднані московські громадяни Росії з московською пропискою. Наскільки мені відомо, це теж раніше ще сам знав, от, наскільки відомо, значить, там десь, вроді би, чи в 16-му році після цього покійника викопали, ну, він був похоронений, мається на увазі, похоронений. Його зробили ексгумацію, я так розумію, що це вже йшло в рамках якоїсь справи кримінальної, не знаю, хто там заявник, не буду говорити, бо я не знаю. І це тіло того найманця російського передали на окуповану територію в Ордло. Після того я знаю, що його вроді би передали на Москву туди хоронити там до родичів чи куди, не знаю. Ну і от зараз йде допити моїх хлопців. Значить, один сьогодні хлопець теж ходив. Я ну там він вже пішов з адвокатом. От, ну я сам 17 років пропрацював адвокатом, ходив без адвоката. Статус у нас свідки по справі. От, ну але скажімо так, прийшов 19-й рік. Прийшла нова команда, ну я так розумію, що треба якимось чином попробувати дискредитувати військовослужбовців. Пане Ігоре, ми в студії зачепили тему про те, що насуваються часи, коли і справжніх патріотів і захисників України, проти них будуть порушуватися справи, і ця ситуація буде дедалі більш викривлена в інформаційному просторі, і в тих справах, які будуть порушуватися. От ви що скажете щодо такої тенденції? Наскільки ви відчуваєте близькість таких подій? Ну, перепрошую, але ці події вже настали, тому що кримінальні справи порушуються. Ми бачимо, що викликаються дуже багато людей. Якщо говорити, наприклад, те, що я знаю по ситуації моїй, то ніхто раніше цього не робив, а зараз це робить. Перепрошую ще раз. От, тому я думаю, що це буде відбуватися. Замість того, щоб приймати закон про колаборацію, замість того, щоб прийняти закон про відповідальність учасників
незаконних збройних формувань, а також тих, хто брали участь в органах виконавчої і законодавчої влади на окупованих територіях, тобто чистих колаборантів. Нам розповідають про якесь примирення. Я думаю, що внаслідок таких відведень ми отримаємо нову хвилю переселенців, які не мають тут ніякої підготовчої бази, щоб їх можна було десь приймати, і замість цього, щоб приготуватися, якщо вже дають накази на відведення і залишення наших міст, я думаю, що люди, які проукраїнську позицію займали весь цей період і жили під захистом Збройних сил, сьогодні є в небезпеці. Ще раз наголошую, без відповідальності за колаборацію не можна взагалі говорити про будь-яку реінтеграцію Донбасу. Такі законопроекти були напрацьовані в минулому скликанні, ну, на жаль, не було мене 226, був я такий от один, наприклад, там ще, можливо, дехто підтримував, але ці законопроекти не знайшли підтримки, але тоді не сильно говорилися про якісь там примирення, амністії, реінтеграції і так далі. Ми розуміли, що в нас іде війна, ми визнали Росію агресором. От, і, скажімо так, я вважаю, що потрібно приймати такі закони нові владі, і перед тим, як говорити про те, що вони мають реінтегруватися в українське суспільство, нам потрібно дуже добре відсіяти. Ще раз наголошую, от щодо відсіяння, я хочу питання вам поставити про інформацію, яка була оприлюднена в «Дзеркалі тижня», соціологічне опитування щодо того, як ставляться до України мешканці тимчасово окупованих територій. Мене вразили останні дві інформації в цій статті про те, що люди здебільшого хочуть миру і щоб припинилася війна на цій території. Так, да, але я закцентую увагу, пане Ігоре. Але майже 9% хочуть перемоги. І під перемогою вони вважають, як їм поставили питання, над ким перемога? Над українськими фашистами і укропами. Це найбільша кількість відповідей. Потім далі над Україною, над нацистами і нацизмом, над націоналістами і націоналістичною владою, над українськими загарбниками, над українською бандерівською владою, над ворогом. Ну і далі по зменшенню йде кількість. Що ви скажете про це? Ну, що я вам скажу? Включаємо YouTube, дивимося похорони Мотороли, дивимося похорони Гіві. Вони аплодують їм, вони кричать, що то там герої, а не ми. Розумієте? Тобто це інформаційна пропаганда. Я можу пригадати історію, я можу пригадати, коли відбувалися перші вибори в ФРН і так далі. Нам це нав'язують, хтось не знає, хтось сівохо розказав, щоб той розказав Зеленському, що вони переможуть у разі виборів на Донбасі, і партія Зеленського не візьме там багато голосів. Ну, що я можу сказати? Ну їх, як то знаєте, ведуть як кілків на обой. Але справа в тому, що вони самі за цим всім ведуть нашу цілу державу туди. Розумієте? І оця недолуга політика, зовнішня політика провальна. І оце от квартал КВН намагається переграти ФСБ. От. Ну що я можу сказати, ще тут додати? Тут нема що додати. Нас там ненавидять. Тому що, ще раз наголошую, за 5 років там в мозгах українського нічого не лишилось. Ми в 2014 році, заходячи, звільняючи наші села, ну, наприклад, там Хрещевата, там, під Луганськом, ну, 95% населення проти України. Зачем ви сюди прийшли з цими українськими флагами? Отак от воно звучало. Я кажу, мені зброю дала держава Україна, в мене прапор України, це територія України. Хто дав зброю їм? А яка різниця, поки вас не було, по нам не стріляли. Все рівно винуватими роблять Україну. Навіть те, що бомблять їхні села, вони все рівно винуватим роблять, що там український прапор. То що ми хочемо від них? Дякую, пане Ігоре, спасибі. Дякую вам за те, що знайшли час поспілкуватися з нашою студією. Спасибі за розмову. Отже, Ігор Лапін про СБУ, про те, які справи зараз порушуються проти захисників України. Про цю соціологію я хочу, щоб ми про неї також подумали, Євгене. Я, до речі, принагідно, було б цікаво порівняти, бо якщо говорити про опитування знакові такі, то мені запам'яталось опитування, як в тому ж «Дзеркалі тижня» було опубліковано, можливо, на початку 14-го, або на так, там від, було таке опитування. Від древа нашого. Це таке комплексне опитування по Південному Сходу. Воно мені було дуже цікаво. І там якраз цифри людей відверто проросійськи налаштованих для Донбасу, там було там під 25-30%. Тобто, можливо, навіть більше, ніж... Дивіться, я просто... Розумієте, нам...
Мене настільки вразив цей слайд, що я собі навіть його роздрукувала, я хочу показати, от 8,7 хочуть такої перемоги над Україною. Ну, це небагато, насправді. Так, це... і я хочу знати, це багато чи мало, тому що я не вірю... це формулювання, воно просто жахливе. Я просто не вірю цим опитуванню, саме через цю цифру, тому що нам, очевидно, просто впарюють, вибачте, тему мира, тепер тільки з іншого боку у нас. Тобто це штучно, я вважаю, це опитування, його вкидання, його обговорення інформаційною спеціальною технологією для того, щоб привчити обидві сторони говорити про мир, для того, щоб виконати путінську хотілку потім по поверненню Донбасу в Україну на російських умовах. Думка зрозуміла. Підтримуєте? Я погоджуюсь абсолютно з тим, що мій візаві каже. Єдине, що я не погоджуюсь на рахунок самого, знаєте, того, що соціологічне опитування якимось чином може вплинути на громадську думку всередині країни. Ми зараз але звичайно говоримо, це як розумієте? Так, звичайно, це як елемент, інструмент, те, що там Україну не чекають, це зрозуміло, те, що Зеленського підводять до думок про те, що має розвиватися далі ситуація саме мирним шляхом, те, що сьогодні суспільство переконують в тому, що знаєте, нав'язується такий комплекс провини за те, що відбулось в 2014 році. Абсолютно. Що це ми самі винні, що це із-за того, що у нас така позиція, ми втратили Крим, нас от переконують і так далі. От як перекручується інформація, давайте послухаємо, що сьогодні казала Ірина Геращенко на Погоджувальній Раді щодо того, як Андрій Єрмак комунікував з представниками Сполучених Штатів Америки, свідчення давав Вільям Тейлор, і там дуже така цікава характеристика була озвучена. Давайте слухати. Минулого тижня було оприлюднено покази тимчасово повіреного Сполучених Штатів Америки в Україні Вільяма Тейлора, який під присягою він давав Конгресу Сполучених Штатів Америки. І в цих показах звучить шокуюча насправді інформація, що нова українська влада фактично звинувачує у війні проти України Україну, а не Росію. Порошенка, а не Путіна. Очевидно, що подібні сентенції радо підхопили російські засоби масової інформації, тому що все це дуже лягає в наративи російської пропаганди про громадянську війну в Україні. І дуже би хотілося почути позицію самого президента Зеленського. Невже своїм радникам він давав відповідні директиви, що це не Путін, який ввів російську регулярну армію в Україну, і який винен в 13 тисячах смертях українців, насправді розв'язав цю війну, а Україна напала на Україну. Ну от про зміщення акцентів. Що скажете, Євген? Зайдеться тема, якщо примітивним сленгом говорити? Ну вона вже заходить, розумієте? Люди не хочуть думати, ведуться на дуже прості рішення і їм обіцяють мир і так далі. Це реально схоже на більшовістські лозунги 17-го року. Там мір, земля там, і все інше. А нічого дивного в позиції радника президента немає, тому що коли був генсек НАТО в Україні, то його виступ у Верховній Раді був більш проукраїнським, ніж виступ українського президента. Ну чому дивуватися? Можна шукати причини, чому українська влада нинішня займає таку позицію. І в мене є така думка, і інші люди озвучують, що існує якась домовленість не публічна між Росією і групами впливу тут в Україні, щоб замирити цей конфлікт, яким заважає заробляти гроші, щоб з Росії зняли санкції, але замирити за рахунок українських інтересів. Тому що от про це треба сказати, бо ніхто ж не проти миру, і ніхто ж не проти діалогу, особливо я, який 5 років не був вже на могилах своїх найближчих родичів. Але я хочу туди поїхати. Але питання в тому, що цей інший діалог має відбуватися на позиції сильної України, санкційного тиску на Російську Федерацію, примушення до миру, хорватського сценарію, якщо хочете, але не на рахунок того, щоб здатися. Ваша думка?
Я абсолютно погоджуюсь з цими словами. Ми сьогодні входимо в абсолютно нову реальність. Сьогодні у молоді, от міністр оборони заявляє про те, що буде призов скасовуватись, що він буде зараз якісь кроки робити. В країні, яка воює, в країні, якій окупована така кількість територій, ми говоримо про... Розумієте, в голови молоді вкладається така демілітаризація, що соромно бути захисником своєї батьківщини. Абсолютно. І от, ну, просто соромно буде. Завтра буде соромно ще й військову форму вдягати нашим кадровим офіцерам. Я вже подумав, що історію про 300 спартанців треба заборонити. Абсолютно, ми йдемо певними кроками от саме до такої позиції. І цю позицію головне, що посвятило вище державне керівництво. Ну і кілька хвилин, щоб вашу рефлексію почути на з'їзд «Слуг народу». Що найбільше запам'яталося? Що нам згодували як цитату, грубо кажучи, пане Євгене? Я особливо, чесно кажучи, не вивчав, тому що це така велика партія, просто не вистачить часу. Але те, що вони... Вони самі один одного не знають, вот. Розумієте, в чому проблема? Але єдине очевидно, що якось без внутрішньопартійного обговорення, без внутрішньопартійної дискусії, що передбачає партія, навіть всередині партії існування різних фракцій, там, вони вирішили поміняти ідеологію. Ну, так от раз, щелчком пальця з лібертіанської на ліву соціалістичну. І мені просто цікаво... Думаєте? У нас до влади прийшли соціалісти, фактично. Так, в цьому ж під прикриттям зеленого кольору. Насправді партії «Слуги народу» не існує. На з'їзді ж новообраний голова сказав, що їх там до 500 членів партії, але вони зараз виставлять новий сайт, поставлять для запису в партію, то вони дуже швидко наженуть і кількість. Uh-huh. Раз не існує партії, то про яку ідеологію ми можемо обговорювати? Щось там хтось булькнув під час інтерв'ю, якесь новомодне слово «лібертаріанство». Я думаю, що вони не розуміють, що це таке загалом, як можуть. Ну, сьогодні вже подивилися, що гарно от звучить соціалістичність. Чому? Тому що всі опитування говорять, і взагалі голосування, власне, і за «Слугу народу» влітку, і за президента навесні, говорить про те, що в Україні є дуже велике електоральне поле, ліве електоральне поле, яке ніким не зайняте, ніким не заповнене. На цих гаслах сьогодні нас поведуть, як баранів на убой, на місцеві вибори. І з'їзд, який відбувся в неділю, це виключно підготовка до місцевих виборів. Я як політтехнолог бачу, що з'їзд був технічний, який необхідний був для того, щоб починати виконувати якісь там технічні завдання в областях. От ми зачепили цікаву тему, чому так багато громадян України готові віддавати свої голоси за ліві гасла і ліві ідеї, чи українська тенденція, чи загальноєвропейська, загальносвітова тенденція? Європейська більш популістична, якісь крайні речі, ще нам про крайні не соціалістичні, не популістичні, крайні ще ніхто не пропонує, хоча у нас може бути все. Це людська тенденція, ніхто ще працювати не хотів, вибачте. Хоче, щоб держава все вирішувала і партія приймала рішення. Да. Дякую за розмову. Євген Булавка, Юрій Подорожній були в цій годині інформаційного дня. Я не прощаюся, моя робота продовжиться через 15 хвилин.